10 нових автобусів передали школам Дніпропетровщини. Їх придбали коштом державної субвенції. Ключі від транспорту вручив керівникам опорних шкіл очільник регіону Олександр Бондаренко. Цей автобус буде возити дітей з Михайлівки, буде возити дітей з села Катющина, і там ще по ходу буде підбирати із сіл Гарбузівка, Нова Катющина. І я думаю, що діти в першу чергу будуть задоволені, і задоволені будуть батьки, а для нас саме головне – бачити щасливі очі дітей. Перша партія автобусів вирушила до Апостолівського, Павлоградського, Новомосковського, П'ятихатського, Криворізького, Юр'ївського, Магдалинівського районів, а також Межівської, Томаківської та Перещепинської громад. Найближчим часом опорні навчальні заклади області отримають ще 22 шкільні автобуси. У зв'язку з нинішніми умовами ми будемо навчатися, одна частина учнів з 8 годин, одна з 9, і так само дітям буде тепер набагато приємніше їздити в такому гарному автобусі. І саме основне – це не будуть дуже рано вставати.